мешкають у Миколаївському зоопарку вже декілька десятиліть. Зараз у цих вольєрах проживають Лука, люпіни з Забавою та їхній малюк. Сьогодні наше знайомство із черговими старожилами. Рыси в нашем зоопарке содержатся давно. Рыси у нас были на старой территории, в старом зоопарке, в центре города. И на новой территории у нас уже прожило не одно поколение рысей. Сегодня у нас в зоопарке содержится их четверо. Это взрослый самец, его дети Забава и Люпин. И вот в этом году эта молодая пара нам родила рисенка первый раз. Цей малюк вже 49-те за рахунком рисеня, народжене у нашому зоопарку. Зараз рисі тут утримуються сімейною групою. І навіть при появі дитинчат самець не полишає дружину, а залишається з нею, незважаючи на примхи молодої матусі, та бере участь у вихованні малечі. Вже декілька років поспіль у зоопарку тварин обов'язково чіпують. Рисенята, які народжені тут, також усі чіповані. Тож розпізнати кожну тварину просто за мікрочіпом, який вживлюється під шкіру. І це требування, в общем-то, зараз і міжнародних программ, потому что если мы отправляем животное куда-то за границу, оно обязательно должно быть чипировано. Самый удобный момент – это, допустим, молодняк, когда мы можем вот еще взять его в руки, прочипировать. Или же, допустим, если это какое-то взрослое животное, то это в процессе, допустим, обездвиживания, каких-то манипуляций. Але Тетяна Бондаренко знає своїх підопічних, як то кажуть, в обличчя. І не дивно, жінка працює в зоопарку вже декілька десятиліть. Вона вважає, що кожен звір – яскрава особистість. От, наприклад. Мама рысь, которая в этом году родила детей, она у нас родилась, ее выкормили, вырастили. И сегодня это вот взрослая рысь, которая уже сама стала мамой, но она контактная, она ручная, рабочие с ней общаются, ее могут погладить. У природних умовах рысь обходить стороною людину, але при цьому не боїться її. Плямисті мешканці зоопарку налаштовані дружньо до працівників та відвідувачів. Правда, коли не йдеться про харчі або дитинчат. Вольер к рысям, в общем-то, заходит, убирают в присутствии их. Во время уборки даже вот эта вот мама, рысь Забава, она любит ведро проверить, что там делается, и за рабочими походит. Зображення рисі можна побачити на гербах або прапорах цілого ряду міст і держав. Та в результаті нещадного багатовікового полювання на них тварини були повністю винищені у багатьох європейських країнах. А тепер їх заселяють туди штучно, а також утримують у зоопарках, у тому числі і у Миколаївському.